понад 3 мільярди доларів втратила Росія через санкції Сполучених Штатів Америки. Про це розказала прес-секретар Держдепу США Гейзер Науерт. Вона також зазначила, Вашингтон готовий впроваджувати окремі обмеження проти країн, осіб і організацій, які купують товари, заборонені законом про протидію противникам Америки через санкції. Його президент Дональд Трамп підписав у серпні минулого року. Закон набрав чинності 29 січня. За словами представника Держдепу, документ обмежує можливість укладати угоди з російськими компаніями, зокрема у секторі оборонно-промислового комплексу. Ми раді, що низка країн припинила закупівлі деяких російських матеріалів і товарів. За нашими оцінками, йдеться про суму у понад 3 мільярди доларів. І ми змогли зупинити ці транзакції. Припинення виплат – це, по суті, покарання. Чому? Тому що це призводить до того, що в російську скарбницю надходить менше грошей. Ми вважаємо це успішним заходом щодо притягнення Росії до відповідальності.